За офіційною інформацією, станом на 16 вересня на звільнених від росіян територіях Харківської області було правоохоронці виявили 10 катівень, і з них 6 у місті Ізюм. Власне, у місті Ізюм ми побачили на сьогодні найбільше масове поховання, понад 450 могил. Останніми днями ми з вами бачимо, які процеси відбуваються там. Тобто там відбувається ексгумація тіл. Тіла дістають із могил для того, щоб провести опізнання цих людей і зрозуміти причину смерті їхньої. На сьогодні ексгумовано 59 тіл. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. За його словами, частина тіл – це цивільні, є кілька військовослужбовців, і на більшості тіл є ознаки катувань. Власне, що в Ізюмі відбувається зараз, ми говоримо далі. На зв'язку з нами є міський голова Ізюма Валерій Марченко. Пане Валерію, вітаю вас. Добрий день. Що зараз відбувається на місці масового поховання? Які роботи йдуть? Можливо, ще якісь тіла ексгумовані і упізнані? Ну, на даний час працівники МЧС і всіх служб проводять ексгумацію, викопують захоронених, якщо є можливість, їх ідентифікують і всіх відправляють в місто Харків для подальших робіт. Ця робота ще буде проводитись майже 2 неділі, тому що захоронень дуже багато. Поки що нових не знайшли, але кажуть, що є ще захоронення, зараз служби вишукують. Пане Валерію, чи є звернення від місцевих жителів про своїх зниклих родичів? Я намагаюся зрозуміти, скільки, от ми говоримо про те, що зараз близько 450 могил виявлено, а чи є заяви про зниклих людей? І скільки цих заяв, якщо вони є? Ну, скільки заяв, я не скажу, але звертається багато людей, ті, що виїхали з міста, що зникли їхні родичі, батьки. І де вони знаходяться, невідомо. Ну, це не означає, що вони загинули, можливо, вони є, тільки їх з ними нема зв'язку, але є й такі, що загинули, їх вони розшукують. А яка процедура далі? От тіла відправляють в Харків, а потім як буде відбуватися упізнання, якщо, наприклад, тіло вже в такому стані, що не зрозуміло, хто ця людина? Ну, я думаю, що тільки ДНК, других варіантів нема. Ну, і якщо родичі знають, що там поховані, то на опізнання будуть приїжджати в місто Харків, а потім вже після всіх процедур забирати своїх рідних і поховати, ну, ховати в місті Ізюм. Пане Валерію, до повномасштабного вторгнення Ізюм був чималим містом, десь 45 тисяч населення, так? Скільки зараз залишається? Трохи більше? Скільки зараз залишається людей? Ну, десь приблизно 13-15 тисяч, але вже зараз люди, ну не масово, але багато хто починають повертатися до міста. Я думаю, що всі не повернуться, тому що багато кого нема де жити, тому що розбиті, розбомблені квартири, і будинки, попереду зима. Я думаю, що світло в місті з'явиться максимум через 2 неділі. Зараз ведуться роботи по газифікації міста, тому що газу в місті нема, але це будуть в основному приватні будинки. З багатоповерхівками по газифікації проблема, тому що всі сіті там розбиті, і за такий короткий час відремонтувати їх неможливо. А як я думаю, що через місяць в Ізюмі, ну, буде 1025-30. А як ці люди будуть зимувати? Не зрозумів.
Як вони будуть зимувати? От ви кажете, світло з'явиться через 2 тижні, потім, напевне, газ. Ну, з мого досвіду, газ довше відновлюють, ніж світло. Люди повернуться, частина житла зруйновано. Як ці люди будуть зимувати? Ну, зараз будемо вирішувати питання з електроприборами. Харківська військова адміністрація, Олексій Негубов, обіцяв всіляку допомогу і в придбанні електроприборів для обігріву, буржуйки, можливо, якихось газових приборів з балонами. Людей ми не покинемо, люди будуть в теплі, будемо розселяти в ті міста, де можливо опалення є. Люди в біді брошені не будуть. Ви розглядаєте можливість, не евакуації, а щоб люди виїхали з Ізюма, наприклад, в якесь сусіднє місто, яке менше постраждало, або для того, щоб вони перезимували? Ну, питання це розглядається. Ну, щоб люди виїхали, це маловероятно, тому що люди пробули там ті важкі часи окупації, півроку, в голоді, і зараз виїжджати, коли вже це підконтрольна Україні територія, це наше місто, наша держава, я думаю, що вони виїжджати не будуть. Скажіть мені ще таке щодо гуманітарної допомоги, чи надходить вона в місто? Ну, з гуманітарною допомогою зараз проблем немає. Хочу подякувати і обласній військовій адміністрації, Олегу Синігубову, і волонтерам, і різним фондам. Гуманітарна допомога завозиться кожен день в великих обсягах. Це і продукти харчування, гігієна, і ліки, і теплі речі. Так що на даний час проблем з гуманітарною допомогою нема, але вона потрібна і далі, тому що в місті нічого не працює, і світла, і газу нема. А пенсії що... люди отримують? Пенсії? Ті, хто отримав пенсії на картки, вони у них там є. З понеділка будуть відкриватися мобільні такі офіси банків, де можливо буде зняти кошти. Також з понеділка через пошту ми плануємо відновити видачу пенсій тим, хто отримував їх на пошті. І чого, от коли ви йдете містом і самі бачите, і люди до вас підходять, про що вони говорять вам насамперед? От які потреби в них, чого просять? Ну, більше всього просять світло і газ. Світло і газ. Багато хто підходить, питає за зруйновані будинки, це покрівлі, вікна. Є такі, в кого будинки зовсім зруйновані, питають, що робити далі. Ну, питань дуже багато, а роботи ще більше. Дякую вам, пане Валерію. Дякую за цю розмову. Валерій Марченко, міський голова Ізюма, розповів нам про те, яка там зараз ситуація, як живуть люди і як вони готуються все-таки перезимувати, тому що люди повертаються в Ізюм.